Вітаю, друзі! Сьогодні в нас в новому форматі програма «Що робити?». Сьогодні ми спілкуємося з нашим великим другом і оракулом української політики. Я хотів би задати таке перше питання, друже. Ми давно не спілкувалися ж. Так? І ми якраз спілкувалися минулого разу, до речі, теж в контексті візиту, ймовірного візиту Зеленського, в контексті саміту НАТО, тобто теж про такі великі речі. Тоді ми десь вангували, що відбудеться. Скажи мені, як на твою думку, оце поїздка нашого президента, так би мовити, до Сполучених Штатів, вона тебе здивувала, чи вона тебе демотивувала? От як ти, от перше твоє таке враження, коли ти почув новини з нею? От зразу так, пряме питання спочатку. Ну, я Зеленського не люблю і команду його теж, тому що вони прийшли на піку популізму, і Україна їм десь збоку. Да? Для них Україна – це кормящий ландшафт, да? Там, типу, десь прийти, отримати якусь пайку і десь піти. Але цей візит, на мою думку, успішний геополітично. Чому? Народ України відвернувся від Москви і пройшов точку неповернення, і ми пам'ятаємо цю історію. Це було в лютому 2014-го. Після цього нас з Москвою нічого не єднає, ніякі ми не браття. Да? От, і нарешті більшість українського народу це зрозуміло. Але виходить, що 2 вересня на зустрічі з Байденом це вже стало зрозуміло, що це зрозумів і Зеленський. Він почав дрейф вправо десь з Нового року. От, і от десь з січня, з лютого місяця ми здивуванням спочатку побачили, що о, чувак перестав бачити мір в глазах Путіна. А закінчилось це тим, що він тепер, згадуйте, 2 роки він же ж боявся навіть назвати їх агресором, бачив мір десь все. А тут він хоп і поправішав наскільки, що вже пройшов Зеленський точку неповернення. Не пройшло і 7 років, як це у нього вийшло. Дійшло до чувака. От, що все-таки Україна і Росія мають різний шлях. І оце основний геополітичний успіх, що тепер президент і його адміністрація разом з українським народом. Це не значить, що вони не будуть грабувати, це не значить, що вони не будуть популістами і маніпулятори, але тепер принаймні Байден може сказати про Зеленського. Це сукін син, ну це ж наш сукін син. Бачиш, тут така, в мене теж такий певний дисонанс, от я читав пост нашого великого друга і учителя, як я називаю, Бориса Потапенка, де він казав, що в нього був певний такий розрив шаблона, там якесь таке мудре слово вжив, що в один той самий день він переконував конгресмена з штату Іллінойс летіти на зустріч Зеленським, що треба це зробити. В той ж самий день вони проводили парад. І перед тим не приїжджає до нас, я бачив це. Тобто тут такий дисонанс, який десь приблизно, я думаю, що і в тебе, і в мене десь схожої природи. Да? З одного боку, ми боліваємо за державу Україна, тобто це ключове, там, не прізвище президента. І тут якби не хотілося нам всім, щоб цей візит не відбувся, тому що опускається вся країна, не конкретний там персонаж. Так? З іншого боку, ми розуміємо всі ці ризики, про які ти кажеш. Так? Ну і тут ми получаємо ситуацію, де ми його заганяли. Ну, ми, мається на увазі, пасіонарна меншість, але пасіонарна меншість, дефіс, електоральна більшість, тому що 70% українців так дотримуються цих євроатлантичних принципів, цінностей і так далі. Тобто він зрозумів, що це все одно, що після ти перепрошую проти вітру, так, йти в інший бік. Так, і це електоральна логіка. Я не думаю, що це ідеологічна логіка. Це вийшло як ото, як женуть вовків, обклали червоними прапорцями, що тобі сюди не можна, Володимир Олександрович, сюди, то їм можна тільки туди, а туди це на захід. Все, і погнали, і вийшло, що його погнали, і всю його стаю туди, вся зграя. То, ми, в принципі, заганяли так ще одного президента, це його звали Віктор Федорович, тобто він теж куралєсіл, скільки там було? Ну, той зірвався з гачка, чи він зірвався. Да. А зірвався він через агентуру. Ну, це об'єктивний факт. Тобто, була якась певна кількість людей,
які хотіли їздити там в Лондон, там, да, продавати свої акції на IPO, там, ну, одним словом, бути вхожими в якісь нормальні, скажімо, місця. А інша частина була просто російською ворожою агентурою. І саме ця друга частина, як ми знаємо, торпедували всі там мирні ініціативи в українському суспільстві і так далі. Що спричинило, зрештою-решт, те, в чому ми всі брали весело і не дуже веселу участь, тобто Революція Гідності. Так. Зараз от ми, мені знов таки трошки легке дежавю, що нібито є вже проголошено курс. Я пригадую, як Янукович злітав був в Брюссель влітку 2013 року. Там виступив, ну, зі спічем просто, що, ну, можна підписатися було під кожним словом. Потім вийшла в нього геніальна, не знаю, хто писав, геніальна стаття в «Дзеркалі тижня» про стратегічний курс України. Там, ну, просто. Я знаю, які була ненависть щодо цієї статті в Медведчуків, там, всіх інших. Потім, як ми пригадуємо, прилетів був Путін на офіційний візит. Але покинув офіційний візит, поїхав на маргінальний круглий стіл до Медведчука, і потім до нього на дачу туди, десь в Крим. В Криму, так, бо опустили так було Януковича. І в мене тоді було, слава Богу, що опустили. Можливо, ця донецька така дурь, злость, там, гонор їхній, да, там, прокинеться, і він, значить, займається справжньою русофобією. Але агентура вилізла. Але, як сказав, як любить говорити Ігор Валерійович Коломойський, бабло побіждає зло. І скільки там, 10 мільярдів від Росії перемогли гонор Януковича. Ми недавно візуалізували для себе, як виглядає ситуація, в якій ми зараз знаходимося. Ну, то уяви собі, до речі, хто хоче це нам допомогти візуалізувати, буде невеличка, якби, подаруночок від редакції. Уяви собі, їде Абрамс, так, Абрамс і Байден. За ним біжить в соломіному такому капелюшку Зеленський, так, і тримає гуся з мордою Коломойського. Паніковський. Паніковський, ти брось гуся, брось птицю, знаєш, ти сідай на Абрамс. Нормально, як ти думаєш, він, ну, зможе бросити гуся і підсісти на Абрамс, чи він там залишиться? Він боїться. І це, я от вже не раз говорив, що це не від того, що у нього пієтет до учителя, до бізнес-партнера. У Зеленського апріорі за його вихованням, і він нарцис, він крім себе нікого не любить більше. І тому він би давно вже відмовився від Коломойського. Але у Коломойського є на нього якийсь компроматець, є голка в яйці, а яйце от у Коломойського. І того, ну, не тому він не хоче кинути. Не хоче не кинуть Коломойська, да, тому що у Ігоря Валерійовича щось на нього є. І я думаю, що візит цей, можливо, йому сказали десь в Штатах, не бойся, відстоїм, якщо це десь пов'язано по бізнесу, що він десь зашкварений, не просто зашкварений, а що на нього можна відкрити карну справу, коли, якщо кнахтю візьмуть бородату бабушку, то бородата бабушка може й погрожує Зеленського, що підеш зі мною, да? Сяду тусе, як в тому фільмі російському. От, можливо, йому запевнили, йому, що не бійся, там все-все-все. І це було, і тоді він зможе бросити гуся. Інакше просто вони як два гуся, вони білий і сірий, тобто якщо вони пов'язані. Якщо йому там десь в Сполучених Штатах сказали, що буде якась індульгенція, буде прощення, не здадим, там, типу, бросай гуся, то тоді може бути. Але тут я думаю, що треба підсилити тиском від громадянського суспільства. Якщо ми будемо всі говорити там, брось гуся, то тобі он же з танка Абрамс кричать, да? Тобі ж там з Європи кричать, там, тобі, і тут тобі кричать, і знову ж обклали. Ти, там, ну, для мене очевидним, тобто, якщо всі розмови про деолігархізацію поки не ганяють Коломойського, там безперспективні, поки він не під санкціями, все фігня. У мене тут таке, знаєш, наступне питання. Я думаю, що якщо вибирати ці варіанти чи для Зеленського, от які в нього є траєкторії, так би мовити, його польоту там на наступні. Тобто він поїхав, пообіцяв, більш того, пообіцяв і підписав. А там ставляться трошки по-інакшому, чим
тут до цих всяких договорів. Вони можуть ставитися нехлюйськи до Будапештського меморандуму, тому що це якась Африка, там щось підписали 90-ті роки, це не цікаво нікому. А в таких речах, коли є персональна відповідальність президента Байдена, персональна відповідальність президента Зеленського, так? Тобто, ти думаєш, що якісь таємні протоколи є? Я думаю, що настільки, не вірю я зараз в таємні такі протоколи буквально, але я думаю, що якщо читати цей текст договору уважно, от кожне речення прочитав і подумав, от як дзен-буддисти читають свої тексти, то раз і промедитував, там все зашито. Там, якщо текст цей читати уважно, то все, що туфта-туфта і панти, це видно, що писалось у нас на Банковій, а там, де ж конкретно, да, то там писалося з того боку, де ви мусите на себе взяти оце зобов'язання, отут, по САПу, да, по НАБУ, по судовій реформі, по СБУ, і там все дуже чітко і конкретно. От, і тому, я думаю, що якщо робити от так, як людина собі він сидить, тобто він же ж усвідомлюється, що він не може комусь сказати, як це міг, в принципі, деякий час говорити Петро Олексійович, що нестабільна більшість, що альянти по коаліції, негідники, здають, тобто розповідати... Відкосить нема на кого, ти ж монобільшість, не вистачає монобільшості, візьми за байбах, візьми довіру, голосуй і все нормально. Та? Тобто, чи він до кінця собі це усвідомлює, що під час його наступної зустрічі, ймовірної, можливо, це не буде зустріч з Байденом, так? Це сам візит туди, це поле для різного роду переговорів, а всі реальні переговори відбуваються на другому-третьому рівні. Тобто перші особи, вони з'являються вже тоді, коли треба благословити те, що вже домовилися робочі групи, так би мовити, правильно? Що вони будуть там розповідати за 3 тижні? Тобто, вони будуть розповідати, що ми не встигли вивчити урок за 3 тижні, але ми на вірному путі, а давайте вже ще наступного разу. Там, де Зеленський може відпетляти і збрехати, він обов'язково відпетляє і збреше, тому що його природа така. А бреше він як дихає, тому що він же ж натренувався міміку на сцені. Да? Він сьогодні трагік, завтра комік, післязавтра він ще що там, актор. От, але знову ж, там же немає дурних. Якщо тут то можна посіяти паніку власного електорату, да, там, і можна мімікою, картинкою, голосом зробити, щоб заплакали або засміялися, то там, як то приказка, хто був в армії, тот в цирку не сміється, і не плаче відповідно, да, то там, я маю на увазі колективний захід, кого він там обдурить? Нікого. От, і тому там будуть жорстко, і там будуть, буде Ентоні Блінкен і буде Кулеба. До речі, Кулеба – це, мабуть, найкращий гравець в тій команді, я не знаю, це моя суб'єктивна думка, і він проукраїнський. І, можливо, це якраз і дасть нам ту можливість, що відпетлять не дадуть і там, і, можливо, якісь групи впливу тут. І в першу чергу ми не мусимо дати відпетлять, що чуть що зразу катвєтою призивати, що чувак. Ми його загнали в цей коридор, в хорошому розумінні. Ми ж так, тільки точно, добра ж йому хочемо тільки, так? Якщо він буде грати за Україну, то так. Тобто ми повинні це все довести до логічного якогось завершення, відповідно. І от що робити, щоб сфокусувати цю енергію, стихію українського пасіонарного громадянського суспільства? Тому що так, що дивишся на новини, українські, на життя українських організацій, партій, іноді так волосся стає дибки. Тобто от є ж самозрозумілі речі, що ключовим є питання національної безпеки, так, щоб ми вижили. В питанні національної безпеки в даний період, можливо, це яка коаліція буде складена, чи Україна буде елементом цієї великої якоїсь там гри геополітичної, навіть не з точки зору, що хтось за нас впишеться. Світ дуже бентежний, можливо, і не впишеться, так? Але чи ми є в цій грі елементом якогось суб'єкта великого, як Захід, так? Чи ми будемо десь там валятися там при дорозі, і там чи одні, чи другі на нас наступлять? Чого ти усвідомлює цю послідовність, ніби ієрархію, як каже наш один знайомий, пріоритетів? Так, що робити в даний момент? Мені здається, що ці його сіпання по якихось третьорядних оцих питаннях, то герб, то ще щось, такі він витягує ці карти,
це від браку, ну, якби, розуміння смислів. Тобто він цю порожнечу на неї закидує. Ну, да, тобто він та й взагалі в офісі у них наскільки не системна політика, тому що немає досвіду. Навіть якщо там в офісі президента є і не дурні хлопці, але не дурні в якому сенсі? Не дурні показувати картинку. Це у них виходить. Да? Тобто на тактичному рівні вони сильні, тому що вони, ну, вони ж в 19-му році переконали, вони ж продали нам бренд, порядний хлопець, там, ребята з нашого двора, да? Продали. От, тобто щось вони можуть. Але системного у них нема, вони як ото папуаси бігають з різними картинами. Сьогодні така картинка, завтра такий жемчуг, післязавтра от там ще що. І вони можуть, вони наскільки не розуміють, не ранжирують, що як, знову ж, як ті папуаси можуть кусок золота за стікляні бусинки віддати. От, тому що розуміння нема. І тут треба їм якби вправляти мізки. Але ще от з іншого боку, я ще хотів сказати, що так, багато і оце от наратив Москви, що там типа про зовнішнє управління, що нами управляють там, чи будемо ми суб'єктом політики, чи об'єктом. Тут суб'єкт-об'єктні відносини у всіх з усіма. Це як в будь-якій маніпуляції. Усі маніпулюють усіма. У кожного свої інтереси. І на рівні держав, і на рівні груп впливу в державах, да, там, скажімо, що і в тих же Штатах, і в тій же ж Німеччині є і проросійські сили, і такі, і такі. І це велика гра, і де всі маніпулюють усіма. Але хтось кимсь більше, і хтось кимсь менше. От що важливо, наскільки ми можемо маніпулювати, і вже видно, що маніпуляції Зеленського, алло, там, почему ми не в НАТО, или там, типа, алло, ну, красива картинка, але не заходить, що там, типа, ну, правильно, що говорять, да, почали говорити, ну, це вони підхопили, що Північний потік-2 – це геополітична загроза Європі. Я погоджуюсь, якщо Зеленський це говорить, я кажу, да, я думаю так, як мій президент, верні, я думаю так, як говорить президент Зеленський. То, що чи він думає так, не факт. От. Але його хтось навчив так говорити. От. І ти, я, значить, ми йдемо далі в наших цих що, в комунікаціях, що я думаю так, як думає той, хто написав Зеленському текст. І це добре, що у нас хоча б так, тому що для мене, да, Північний потік – це загроза. От, все, що з Росії йде, все, що йде з Росії, трубами, там, чим завгодно, там, інформацію, все загроза. Росія – основна загроза. І ми, якщо Зеленський буде такі наративи розказувати, то ну, ми в одному ключі. І ми в одній лодці. Я буду дуже радий перейти на сторону президента, коли він стане українцем нарешті. Хай він перейде спочатку так, на нашу сторону. Так, спочатку він, да, стане ну, на нашу сторону. Тоді ми будемо на одній стороні. Нам не треба нікуди переходити, йому треба переходити. Русський солдат, здавайся, він має перейти на український бік. І тоді треба дійсно фокусуватися, тому що що цікавого, я зараз подумав, що цей рівень маніпуляцій, завдяки яким вони перемогли у 2019 році, нас і, в принципі, гарно дурили всі ці роки, два останніх. Тобто, все ж таки, так, у нас були дуже критичні ситуації, завдяки терорист захопив маршрутку в Луцьку. Мужик з гранатою став на мості. Да? Тобто, от таких віртуальних якихось, коли суспільство має сфокусуватись на чомусь ну, реальному, ну, курва мама, ну, 4-7 мільярда гривень зараз упливає в бік кишені Бені. Антимонопольний комітет на сотні мільйонів гривень зараз пробачив Бені по ручному багажу міжнародні авіалінії України, МАО. Тобто, ну, щодня просто вилітають ярди так, через вікно там, і десь в посадку, і там оце бабушка потихеньку назад їх збирає. А про це взагалі нічого тут ніхто не говорить. Але зато от говорять інсталяції на Майдані, Ахтунг, тим побігли, ну, добре зробили справу хлопці, там все честь і хвала. Раз там зняли ці інсталяції. Тобто оця гра в тих інсталяціях, так? А реальність десь трошки збоку. От як його злопати? От його продюсерів Зеленського в цей короткий період часу, тому що ми ж не можемо собі дозволити півроку сидіти і думати, що він український президент, він перейшов на бік, а потім нам хоп, буде удар там ззаду, якийсь в потилицю, і ми будемо всі в ауті. Да? Тобто, як його злопати за язик, допомогти нашим партнерам стратегічним, ну, щоб вони десь не дуже витали
повітрі, що це суперпрогресивна історія. Вони ж витали так, як ти пригадуєш, у 19-му році, перші півроку. От коли був Гончарук на самокаті, да, то да, вони да, ж да. думали, не чіпайте Зеленського, дайте йому щось тобі. Сарасята, да. Да. Тобто вони сарасята побули, тим часом всі важливі галузі економіки сіли хлопці на потоки, там, да, тобто сіли хлопці на потоки, потім тих сарасят лише так, іде тих сарасят, да, сплавили, їх да. нема. Тобто і вони банкують далі, там, Ахметов, Бєніну, ну, залежно від пропорції. Як зараз його, так, знаєш, оцього хлопчика, який то ганяє, бігає, там, міняється постійно. Раз так зафіксувати, як то кажуть, і сказати, мужик, такого-то числа таке-то рішення. Такого-то числа таке-то рішення. От ти абсолютно правий. Тобто ставити дедлайни, звіряти їх з західними союзниками. У нас ще проблема з західними союзниками, що кого вони чують? Є якийсь пул центральних київських організацій, ну, це організації громадянського суспільства, але які по свистку отримують гранти, і це там невеликий круг там людей в 10-15 осіб, які, якби, які ну, начебто формують думку там посольств. Да? То ну, я би радив союзникам все-таки розширити круг тих, хто їм може щось сказати і взагалі може сказати, да? Щоб це було не... ну, краще почути 20 людей, чим 10 людей. Ну, так. От, і тоді, маючи більше інформації, можна кращу картинку скласти для того, щоб прийняти відповідне рішення. А далі абсолютно, як ти, Андрій, говориш, що виставляються дедлайни і ставимо галочку. Виконано, не виконано. Все як в студентській зачетці. Да? Здав екзамен, там, здав, отримав, і знову ж там, але ж градація там. Оцей екзамен ви здали там на трійку, цей на 4, цей на 5. От, а ми беремо, наприклад, тільки хорошистів в клуб, краще відмінників. Ну, час неймовірно стискається. Ми бачимо, що міжнародні процеси, тобто, які відбуваються по всій, якщо дивитися земній кулі, так. Тобто ми бачимо, що зараз, наприклад, ймовірність, скажімо, там, нехай не глобальної війни, не дай Бог, так, навіть регіональної, але серйозної, більше, ніж Україна, регіональної війни, вона досить велика, тому що ті протиріччя, які, скажімо, економічні, культурні, світоглядні між тим блоком тоталітаризму, як це називають наші американські партнери, так і світом свободи і демократії, вони наростають ну, дуже швидко. Ми потрапили в період, знову період, такий чарівний, там осені, ну українці люблять цей період, це якась кармічна якась історія, та, там, де в один місяць так, він має полетіти туди, тобто знову в другий раз на Генеральну асамблею ООН Зеленський, де я думаю, що там буде щось схоже на залік перший, де так, їм скажуть, так. Ти був, три його тижні можуть пішло, відправити на перезначення. Можуть відправити. Паралельно рухається така комета під назвою ці навчання «Захід-21», де війська окупанта будуть, ну, тут в 2 години досяжності, якщо говорити. І про... можливий аншлюз Білорусі. Так, так, так. Тобто от воно на наших очах, все тут поруч. В той ж самий час, це ж суд, який призупинив діяльність Nord Stream 2, так, зараз там будуть нові, скажімо, ініційовані процеси, тут же ж вибори в Німеччині, яка автоматично стає, ну то що дестабілізовано, це ми так не будемо говорити, Німеччина вистоїть, це буде з неї гаразд, але і протрясе трошки, про лихоманок. Так, протрясе в тому розумінні, що ми ж розуміємо, як росіяни використовують виборчі технології для дестабілізації ситуації в країні, тобто там буде жестяк, мені здається, там і ліві, так. І ультраправі, і це все. Тобто, ну, не буде центру прийняття рішень, як мінімум, до засідання нового парламенту. Тобто, ну, от, ну хто прийме рішення? Ну, хто буде слухати Меркель в цей період? Тобто, я так тільки назвав побіжно, я вже не говорю про такі речі, як Вагнергейт, блуждаючий такий, який там літає, там і так, і ніби вже почали вже трошки насміхатись над розслідуванням одного болгарського, не знаю, як його звати, журналістом, ну, називаємо його журналіст, нехай буде так. Тобто, тут раз, якраз ніби випадково, знову ж таки, він говорить, що до кінця вересня буде письмовий варіант, а CNN дасть відео. І серію якусь там. І серію вони готують ще велику. Так, тобто, може бути так, що в один там тиждень так, ми отримуємо такий раз, таку от розкладочку, і розуміючи, що все-таки, окей, одного дня
хороша людина, типа Кулєби якогось там невідомого нам патріота з офісу президента, дали йому правильну карточку, де він зачитав добрий український текст. Так? Що буде відбуватися, як ти думаєш, оце, коли почнеться в нього розгортатися історія, хоча б як кульчужний скандал? Подивись, дуже схожа ситуація. Тобто, тоді він сказав, НАТО, прийняли ми тоді доктрину, як називалося, концепцію безпеки, міжнародної політики, НАТО наш курс, Ющенко. Ну, все, тобто наш президент. Симоненка загнати за Можайськ, всі ці акції проти комуністів, там державна пропаганда проти комуністів, тобто, ну, все було. Потім раз, там, один чоловік зник, так, його там вбили. Кульчужний скандал там чуть не так далеко від цього. Там перше, друге, третє, і пішло, Україна пішла, без Кучми пішла. Там пішло, і пішли такі от процеси, де ніби вже все було в руках, а тут раз, і воно не в руках. І вже не контролюєш так, нічого. Тобто, чи ця, де ця подушка? Ми вже колись говорили з тобою про цю, де вона знаходиться? Зеленському зараз дуже повезло. Тому що економіка працює на нього. Уже виходить так, що економіка світова піднімається і піднімає нашу економіку. Подарунок 2,7 мільярда від МВФ фактично дозволяє йому, ну, тобто тарифи не підірвуть його рейтинги. Зиму переживає Україна нормально. Ну, і це добре, я всіх нас вітаю. Так ще три американці дадуть. Да, частями, да. Ну, а тепер, якщо, ну, тобто, зірвати можуть, або у нього кришу зірве, він почне знову там відгрібати назад, наприклад, ну, це про Зеленського, або прилетить Вагнергейт. Або ще щось там, типа. Або слуги самі собі придумують, у них то як не гвалтівничок там якийсь, то у них там п'яний хтось когось зіб'є. Там. Ну, тобто їхній рейтинг може злетіти тільки по їхній дурості, або якимсь чорним лебедем. От, це, ну, те, що може відбутися. А так, ну, поки що, я думаю, що Зеленський, і знову ж йому розкажуть, що Володя, все у нас нормально. От, і ненормальним може бути тільки їхня ж його нарцисизм і оточення команди. Ну, вони ж б'ються за хто ближче до вух його, да? І може їх збити тільки їхня сама там, типа, пацаняча безшабашність, да? Що вони там, типа, подумають і почнуть берега тірять, да, там, типа, ну, це по великому крадівництву, там по чомусь, що вони самі десь втратять відчуття реальності. І, ну, знову ж, біля них немає. Був же ж поруч Аваков, який міг хоча б їх дергати, там, типа, що хлопці. Типа, дорослий. Да, дорослий, а тут з пісочниці дітей залишились спічками вдома, блін, хто знає, що буде. І це, до речі, якраз те, що найбільше непокоїть, тому що Росія запускає всі ці механізми, ну, такі от, да, гібридні, як ми їх називаємо, хоча це їм вже тисячу років цим гібридним новим механізмом подолання противників політичних, тобто, ну, ці політичні диверсії, там всякі провокації. Так? Саме в той момент, то от коли момент йде якогось вибору. Тобто, от мені здається, що якщо Зеленський на цьому етапі не усвідомить, що необхідна якась, ну, ніби розмова з суспільством, тобто не шоу, так, а розмова з тою посіною. Не треба, щоб з нами говорили, хто ми такі там на цьому фоні найвеличнішого лідера, але принаймні, щоб ці кроки були зафіксовані, як би має бути, слово і дія. Тобто, от, які би ти поставив, ну, умови, можна так назвати. От уяви собі, що ми сидимо і вибираємо з тобою умови для переговорів, ну, так, з Зеленським. От коли можна почати? Так от, саме перша і головна умова, блін, здай Беню, брось гуся. От, якщо там, там є фігури поменше, да, там. Ну, я там думаю, фігури там, от якщо в Вагнергейті засвітяться достатньо фігур, які можна викидати просто як баласт. Та не викидати, здавати їх в правосуддю, ну, там, так, хай судять всі ці Портнови, його дружки, все, що пов'язане з Бені, там просто вичислить. Там же ж на рівні директорів департаменту розставили наш Бені, я думаю, ж багато-багато. Да. Зараз ми не стронемо там Дубінських і там його групу впливу в парламенті, тому що у них недоторканність, вони скажуть там, типу, ми в доміки. От. Але тих, хто повиганять там, тих, хто застряв в офісі президента, і де у нього там стукачки сидять у того ж самого Бені, там в СБУ, там, я думаю, у
уряді, в Укрнафті, в державних підприємствах. Там я не знаю, куди ставити людей. Тобто всіх подоставати, всіх, блін, нафіг з пляжа. Ну, це, от, це було перше. Там, типу. І тоді ми сідаємо на, за стіл переговорів, ну ми, умовно ми. Там, навіть да, якщо там, там типу, Вітя, хто такий, давай, до свидання. Але є у Зеленського проблема. У нього є якась дитяча травма. Він нарцис, і він, от, він же ж помілкому не вміє пробачати. Да? Там, так, якщо його там раз послали, ну, а я, наприклад, там в Фейсбуці там не раз це робив, да? То він, понятно, що я, ну, персона нон грата. Але ще там люди вже там світового рівня, да? Наприклад, та ж сама Забушка, там, да. Там, чи хтось там з Українсько-католицького університету, там, чи хтось з Могилянки прийде, там сяде він з Сергієм Мироновичем Квітом там, за круглий стіл, там, чи не сяде, там, а ще хтось там, таких маститих, які можуть обсісти і сказати, ми громадянське суспільство, ми еліта цієї країни, і ми вимагаємо від тебе, який там, ну, ну, доля так склалася, що став нашим президентом, і ми це визнаємо, але за умови. Ти отримаєш легітимність від нас за умови. І далі перше, друге, третє. Ну, перше – це однозначно. Здай беню. Ну, мені здається, що без здай беню не варто сідати навіть. Тобто це буде якась гра в піддавки. Тобто хай він його скидає баласт. Це добра воля і для наших стратегічних партнерів. Він бачить. І це буде сигнал, що він помінявся. Тоді можна, да, бо все інше, ну, воно... Ми просто вже були в таких процесах, і ці процеси іноді можуть тривати місяцями, і вони будуть тривати, знаєш, як в цьому анекдоті, одна куля, там дві залізні кулі, одна поламалась, друга загубилась. Отак от буде ж вічно, ну от вже готово, але ну, щось там в кінці там не вистачило чогось. Тому от, і от я просто кажу, що нам треба фокусувати громадянське суспільство, тому можливо ми на цьому і будемо робити свої рекомендації зараз, що давайте сфокусуємося до гуся. Тобто не треба слона зразу, ну там НАТО, там, да. Це дуже настане на це час. Дуже класна гусь, ідея. Брось типу, гуся. Брось гуся, і там далі ми з тобою сідаємо говорити, інакше ну, смислу ніякого нема. І я думаю, що якщо в процесі викидання гуся, він викине ще стільки мотлуху навколо, тому що чомусь так сталося. Нас же ж образ гуся того Бені 14-го року в голові всіх десь там засідати. Симпатичний. А зараз же ж гусь у нас двохголовий. Да, він же ж мутував. Гусь мутував і до двохголового гуся, тому що в Сполучених Штатах два кримінальних кейси. В Ізраїлі кейс за шахрайство. Там, да? Тобто ця людина, ну, якщо буде просто тут перебувати, вона вже почне, скажем, навіть без взаємодії з владою вже становити загрозу. Тут ідеальний варіант, щоб він, коли буде їхати наступного разу в Штати, щоб привіз з собою два чемодана, хопа, один відкривають, а там Коломойський, хопа, другий, а там Деркач, і всі його екзамен здав 5 балів. Я думаю, що це буде вагомим, скажімо так, аргументом. В принципі, у них є досвід з часом. Я думаю, що шкода, що вони... Тут ми б і не проти. Не проти. Єрмак знає, як це організувати. Він великий стратег спеціальних операцій. Навіть в Молдові офігіли від його хісту, правда, зафіксували всіх. Ну, нічого, в час тут, десь він тут є, кажуть. Тобто, можна подоручити Єрмаку. І зразу вбити двох гусей, в якому розумінні. Тобто ми зразу і Єрмака провіримо на вшивість. Тобто, ну, якщо він організує процес, значить, да, то може мені з людиною щось є смисло говорити. Як мінімум ми будемо говорити, що Єрмак не агент Кремля, двойной агент. Двойной агент, да. Двойной агент. Це вже непогано, це вже так його піднімає досить на інший рівень. Ну, отже, ми фокусуємося все-таки до гуся. Ну, як, знаєш, як великий оракул, Віктор, скажи нам, ну, десь давай ми, я хотів би частіше, щоб ми побачилися, але ми, можливо, зробимо таку програму десь після цього там візиту. Я не хочу там піднімати ставки цього візиту, невідомо, це Генеральна асамблея ООН, звісно, що це не все так формально, але... Якого він там числа летить? 21-го він буде вже в Нью-Йорку ввечері, там... 22-го там відбудеться, ну, 23-го десь. 23-го, от подивимось, так, тобто
Але нам для цього треба підняти, друзі, ставку. Нам треба підняти відомість цієї теми, цього мему «Брось гуся», «Стоп Беня» і так далі. Правильно? Щоб він там включав там, ну, свій планшет, дуже брав класно. Айкос і, типа, «Стоп Беню» там, знаєш, раз, і там на ньому на айкосі прямо там раз, «Стоп Беню». Тобто, щоб всюди було, щоб він розумів, що гуся треба бросити. Тобто, якщо ми це забезпечимо, як варіант, це «Брось гуся» або там «Є Беня», «Беню в єбеня». Да, ну, до речі, я думаю, що для криворізького, так би мовити, і для криворізької інтелігенції це, мабуть, буде більш доходчиво, навіть, ніж квіт із забушкою. Тобто, якщо йому так от прямо так грузить, це, мабуть, швидше сприйметься. Ну, він же ж таким нас годував, скільки ну, там, 20 років, так? Так? Ну, я думаю, що ми маємо право один раз йому віддати тою ж самою монетою. Тобто, давай домовимося, що ми почнемо цю всю історію з гусьом, з Бенією, і подивимося, де наш Паніковський, в якій стадії перебуває, чи він вже на Абрамсі, десь хоча б там зачепився, знаєш, і так бочком десь вже помаленьку їде і нас везе, що, чого ми і хочемо, так? Чи він, ну, буде, так би мовити, з тим гусьом розчавлений, тому що Абрамси, гуся розчавлять, ну тут просто до ворожки не ходити, тут вже просто вже визначена, от його траєкторія гуся вже визначена точно. Тобто, тому що Общіпають, та ні, там вже порубають голову, тому що ти знаєш, що цей стан якийсь екологічний. Для лівих в Америці це просто жесть. Тобто, згорів його металургійний завод. Да, да. І вони ж йому не пред'являють навіть махінації. Типу найстрашніше, всі газетах пише таким великим. Ну, що він сам його спалив. Сам да. Спалив і екоцид. Типу, капець. Для от тих от людей, які там прийшли на гаслах, ну, Демпартія на цьому прийшла, захисту прав людини і природи, ну, це жесть. Тобто, мені здається, що він скоро буде як Осама Бін Ладен. Тобто, десь в такому ж... Ну, у нас вже для всіх ясно, хто такий Беня. Ну, тепер і там буде, да. Ні, то там, ну, просто він прийшов до них до хати. Але спалив тут, знаєте, як, тут не треба демонізувати демона, знаєш, як ото у Гоголя є, коли Вакула стоїть з мішком, а йому той, що їсть вареники, і Вакула його питає там: "Хочу чорта найти", каже. Не треба чорта шукати тому, у кого чорт за плечима, да? На свете не знает к нему дороги. Тому не нужно далеко ходить, у кого черт за плечами. Оп! Ну, на цій ноті, значить, про чорта, який вже за плечима, до речі, і про гуся, ну, давайте завершувати. І фокусуємося на кампанії «Стоп Беня». Бажаємо Зеленському, щоб він все-таки перейшов на наш бік, і, в принципі, при нагоді запрошуємо його в нашу скромну студію.